17 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Черговий інформаційний випуск. У студії працюють Надія Драганчук та Оксана Фіновська. Вітаємо. В частині освітніх закладів Хмельниччини відновили навчальний процес після карантину. Про це повідомила головний фахівець обласного департаменту освіти та науки Оксана Возна. Від 5 березня почалося навчання у школах Дерожнянського, Віньковецького, Ізяславського, Ярмолинецького та Славутського районів. На уроки також пішли у Наркевицькій, Летичівській та Маківській громадах, а також у навчальних закладах Шепетівки. Водночас досі на карантині залишаються майже 160 навчальних закладів Хмельниччини, зокрема у Славуті та Кам'янці-Подільському. На карантині знаходяться місто Кам'янець-Подільський, Кам'янець-Подільський район, Новоушицька громада, Красилівський район, Китайгородська громада, Теофіпольський район, Дунаєвецька міська громада, Смотрицька громада, місто Славута, Чемеровецький район, Дунаєвецька селищна громада, Красилівська громада, Грицівська громада, Дунаєвецький район, Красилівський район. За інформацією Департаменту освіти та науки, відсьогодні відновили роботи школи та садочки області, які напередодні призупинили освітній процес через вказівку уряду економити газ. Мешканці Хмельницької п'ятиповерхівки, що на Інститутській, 17, невдоволені обліком тепла у будинку. Нарікають на неправильно встановлений загальнобудинковий лічильник. У чому ж там проблема, з'ясовувала Наталія Сідова. Мешканці Хмельницької Хрущівки, що на Інститутській, 17, скаржаться, що в їхніх оселях прохолодно. Тому, кажуть ось ці пенсіонерки, ходять вдома тепло вдягнуті. Хоча в платіжках за опалення, переконують, чималі суми. В штанах теплих, в грубому світері, в грубій жилеті, наверх ще й халат. А тоді ходжу. І почти так і лягаю спати. Тепла нема, а гроші платим великі. Я навіть не знаю. От зараз за цей місяць до 1000 рублів. Платити. А скільки і вас все? Дві. До південно-західних тепломереж, що обслуговують цей район, жодної заяви від мешканців Інститутської, 17, з цього приводу не надходило, запевняє головний інженер підприємства Кирило Красильников. Щодо скарг на опалення, до нас жодної скарги на опалення наразі не поступало, але ми це перевіримо. Відповідальний за тутешній загальнобудинковий тепловий лічильник Андрій Балабан впевнений, що на відповідність цифр у платіжках за опалення та реально отримане тепло виникло через неправильно встановлений прилад обліку. Оці датчики, вони мали би бути встановлені отам, після елеваторного вузла. Тоді воно буде міряти не цю температуру, а буде міряти те, що поступає на будинок. Головний інженер комунального підприємства Південно-Західні тепломережі Кирило Красильников каже, що вони вже не вперше перевіряють коректні встановлення лічильника у цьому будинку і жодних порушень не виявили. Вузол обліку тепла встановлюється не так просто, на основі якихось документів. Це були зроблені тих умови, був зроблений робочий проєкт. Прийшов погодження в стандарт метрології нашої Хмельницької. Також є схема є авторизованого заводу виробника теплового лічильника, як він має встановлюватися. Що у нас надавачі послуги близько 550 теплових лічильників на нашому підприємстві, і всі вони до єдиного змонтовані іменно таким чином. Утім, переставити лічильник можна за кошт мешканців, каже головний інженер південно-західних тепломереж. Якщо люди таке мають бажання, вони можуть зробити незалежний проєкт по переносу лічильника, де їм думають, що найбільше, і можуть це перенести. Це буде десь в межах 25-30 тисяч гривень. Щоб комунальники переконались, що в квартирах на Інститутській, 17, дійсно прохолодно, Андрій Балабан запрошує виміряти температуру в своїй оселі. Півгодини замірів і термометр показує 18,3 градуси. При допустимому мінімумі – 18. Пенсіонер припускає, що це через калорифер, який працював усю ніч. Однак комунальники констатують – температура в квартирі у нормі. Обіцяють, якщо мешканці скаржитимуться на холод в оселі, температуру знов перевірять. Наталя Сідова, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». Жителя області, який повідомив про замінування автівок у Тернополі, відправили на обстеження до Хмельницької обласної психоневрологічної лікарні. У 46-річного чоловіка можуть бути психічні розлади, повідомили правоохоронці сусідньої області. Нагадаю, вчора невідомий телефоном повідомив тернопільську поліцію про замінування автівок біля храму на вулиці Коновальця. Вибухотехніки та кінологи обстежили припарковані автівки, прилеглу до церкви територію, але жодних вибухонебезпечних пристроїв не виявили. Чоловіка затримали сьогодні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Йому загрожує штраф або арешт на півроку чи обмеження волі до 3 років.
Інфекційне відділення Славутської районної лікарні потребує капітального ремонту. Більше половини палат тут з обдертими стінами, латаною підлогою та старими меблями. Відремонтувати відділення планували ще у 2014 році. За словами заступника головного лікаря медзакладу Світлани Кузьмінчук, кошти на роботи мали виділити з державного бюджету. Та фінансування не відбулося, тож у відділенні проводили лише поточні ремонти. Обдерті стіни, старі меблі, пожовклі з дірками матраци, а підлога у металевих латках. У таких умовах зараз перебувають пацієнти інфекційного відділення Славутської центральної районної лікарні. Один з них – Сергій Калушевич. Чоловік кілька днів тому потрапив сюди з ГРВІ. Каже, умови не найкращі та обирати не доводилося. Скажемо, що добре хоч так, а де нас що краще є? Нема тараканів, нема такого, нічого нема, вроді нормально. Завідувачка інфекційного відділення Тамара Налісна проблем не приховує. Каже, на ремонт цього приміщення чекали роками. Єдине, що вдалося зробити – навести лад у 9 палатах, і те за спонсорські кошти, та провести гарячу воду. Решту 12 кімнат час від часу підфарбовують та підбілюють. Матраци теж оновлюють, та через постійну дезінфекцію вони, як і ковдри та подушки, втрачають вигляд. Наші матраци після кожного больного йдуть в дискамеру. Так положено, це інфекційне відділення. Тому от больной виписується, больной... І матрас йде в дискамеру. Після дискамери ці матраси приобретають вже ужасний вид. Ну як ужасний? Потихоньку, потихоньку, там же температура висока, і вони і швидше рвуться, і швидше вони вже такий вид. Ну це специфіка відділення. Капітально відремонтувати інфекційне відділення збиралися ще у 2014 році. Гроші мала виділити держава, запевняє заступниця головного лікаря Славутської районної лікарні Світлана Кузьмінчук. Є кошторисна вартість ремонту всієї будівлі, яка складає біля 4 мільйонів гривень. І на сьогоднішній день ми документацію оновлену, кошторисну вартість передали в місцевій раді. Місцева ж влада вже звернулася до обласної, бо 4 мільйони гривень на ремонт інфекційного відділення у місті немає. Питання вирішуватимуть під час засідання постійних комісій обласної ради, а згодом на сесії. Навіть якщо там коштів не знайдуть, ремонт таки розпочнеться, каже Славутський міський голова Василь Сидор. Найперше в інфекційному відділенні планують замінити перекриття. Біля 700 тисяч нам треба тільки на ремонт покрівлі, тому я сказав, якщо вони нам не допоможуть сьогодні з тих резервів, які є, ми заробітні плати заберемо працівників і виділимо на ремонт покрівлі. Виходу не буде, тому що ми теж розуміємо, що в такому стані вже приміщення перебувати не може. Великих вкладень на капітальний ремонт у Славутській районній лікарні потребують ще неврологічне відділення та травматологія. Надія Драганчук, Іван Мовчан, новини «Поділля-Центр». 31-річний чоловік загинув під час підводної риболовлі на водоймі Хмельницької АЕС. Півтори доби рятувальники обстежували 3 гектари акваторії водойми охолоджувача у Нетішині. Тіло рибалки передали працівникам поліції для встановлення обставин загибелі. «705 юнаків на строкову службу призвуть цієї весни з Хмельниччини», – про це повідомив заступник військового комісара області Володимир Гучок. За його словами, 405 призовників направлять до лав Збройних сил України, 300 – до інших військових формувань. Вік юнаків – від 20 до 27 років. Цієї весни вперше призиватимуть і у прикордонні війська. За словами Володимира Гучка, у зоні бойових дій строковиків не буде. Вік буде направлено цього року в Державну прикордонну службу. Будуть представники під час призову, які будуть самі відбирати кандидатів в Державну прикордонну службу. То ж саме за такими якостями, які я назвав. Стан здоров'я, морально-психологічний стан, сімейний стан. Хто буде призваний в весняний призов на строкову службу, в зону АТО направлятися не будуть. 17 нових автівок сьогодні отримали групи реагування патрульної поліції області. Новий транспорт марок «Шкода Репід» та «Рено Дастер» передадуть у райони Хмельниччини. У головному управлінні Нацполіції області пояснюють, автомобілі сприятимуть ефективнішій роботі правоохоронців та дозволять зменшити час реагування на повідомлення громадян. Про вартість та джерело фінансування нового транспорту у головному управлінні Нацполіції не коментують. Пояснюють, транспорт централізовано закуплено Міністерством внутрішніх справ.
Артист ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» Степан Дробіт та письменник і журналіст Петро Маліш стали лауреатами цьогорічної обласної премії імені Тараса Шевченка. Як повідомляє начальник управління культури, національностей та релігій облдержадміністрації Ірина Трунова, цьогоріч на відзнаку претендувало шестеро краян. Серед них шляхом голосування обрали двох. Урочисте вручення премії відбудеться у п'ятницю, 9 березня, в обласній філармонії. Церемонія розпочнеться о 17-й годині. Нагадаю, Хмельницька обласна премія імені Тараса Шевченка була започаткована у травні 1994 року. Серед її лауреатів – провідні діячі культури краю. Грошовий еквівалент премії складає 10 тисяч гривень. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось вже у підсумковому інформаційному випуску.